До 5 зросла кількість загиблих внаслідок вибуху газу в житловому будинку польського міста Познань. Ще двоє людей зараз у лікарні в тяжкому стані. На місці трагедії досі працює пошукова група. Нагадаю, аварія сталася 2 дні тому. За попередньою версією, в одному з помешкань вибухнув газовий балон. Частина 4-поверхової споруди обвалилася. На той момент у ній було 40 людей.